світ сакур заполонив Мукачево. Пухнасті рожеві хмаринки, які буквально звисають над головою, не залишають байдужими абсолютно нікого. Це взагалі таке чудо просто, я не знаю, неймовірно. Ми вже другий день, ну ми не звідси, а з Херсону, другий день ходимо під таким, як сказати, в такому захваті ейфорії цього міста. Ну ми такого ніде не бачили раніше. Неймовірно колір такий і взагалі аромат навіть. Така атмосфера тут просто, я говорю своїм дівчатам, що я себе в раю і почуваю. У нашому рідному Закарпатті прижилися не тільки відомі японські дерева сакури, а й деякі культурні традиції зі Сходу. Зараз ми з вами знаходимося на цікавому такому форматі життя, який називається ханамі. Воно перекладається як «стою, сижу, лежу і насолоджуюся квіткою сакури». Хана – квітка, ні – дивитися. Тобто дивлюся, споглядаю на квітку, ну, в нашому випадку це сакура. Туристичною перлиною є найдовша алея сакур на Закарпатті, яка знаходиться на вулиці Ужгородській. Довжина квітучої алеї – 1371 метр. Її висаджено у 2013 році. В останні роки тут висадили ще 50 дерев, і нині їх тут вже 252. Є, до речі, декілька вулиць, де величезна кількість гарних дерев. Це, ну, спершу це вулиця Федорова, зараз вона здається Капітульна, де росте наша сакура камікадзе, її називають сакура шалена сакура. Далі парк Центральний, за який я вже говорила, біля МДУ. До речі, біля МДУ, факультету туризму, ну, є така думка, що квітне найстаріша сакура, нібито посаджена в 1926 році. Однозначно так і є. Вулиця Ужгородська, я вже говорила, вулиця Маргітича, вулиця Толстого, вулиця Бергівська, вулиця Лисенка, вулиця Філатова, вулиця Миру, повністю від бувшого танку до повороту на центр та по вулиці Карпенка-Карва. Взагалі в місті Мукачево десь приблизно до 9 тисяч дерев сакур. Навряд чи знайдеться перехожий, який пройде цими вулицями, не зупинившись хоча б на мить. А є й такі, кому годинами не набридає насолоджуватись цією природною красою. Приїжджаючи в Мукачево, я просто насолоджуюсь кожною секундою квітіння сакур. Просто це неймовірне відчуття, коли ти бачиш щось рожеве, а не окрім сірих будівель. Я вважаю, що це особливість місця і в цілому Закарпатті, тому що це дуже прикрашає місце і виглядає максимально незвично, тому що, ну, я сумніваюся, що в багатьох містах України є таке. Помилуватися дивовижними квітучими деревами зазвичай можна впродовж 2-3 тижнів, тож цей період варто використати по максимуму.